Вітаю вас, мої глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні я вам показую свою розсаду петунію, яку я сіяла ще в лютому. Ось дивіться, вона вже цвіте, є розовенька і є. І ось така червона, дуже яскрава. І ось оці ще будуть розквітати і будуть радувати, буду знати, де яка є у мене петунія. Тут у мене є ампільні петунії і такі обичні. Ну, не зовсім обичні, такі великоквіткові. Я вам показувала. Може, хто не пам'ятає, я вставлю тут такий невеликий кусочок, як я їх пікірувала. Виглядають на сьогоднішній день. Сьогодні у нас вже квітень, вже 21 квітня. От дивіться. Ось скільки тут коренів наросло. Цей стаканчик вже маленький. Мабуть, буду пересаджувати, бо ще в ґрунт саджати холодно у нас. Вітряно, мокре, мокро, дощі йдуть, прохолодно. І вона така вже дуже височенька, петунія. Бачите, хочу, щоб вона вже розцвіла, щоб я побачила, який колір. І потім я її хочу, верхушку цю, теж укорініти. Посадити, і вона, щоб мені дала корінці, щоб ще була одна така гарна петунія. Ну, ось так, після пікіровки. Чим удобряла? Ще нічим не удобряла. Обична вода, відстояна вода, тепленька, ну, не холодна, не з холодильнику. Оце така. Давайте іншу подивимось. А оце ось ампільна петунія, лавіна, суміш різних кольорів. І ось у мене виросли дві петунії. Одна отака розовенька, а друга червона. Ну, подивимось, як вона тут почувається. Дивіться. Дуже коренів вже багато, а землі мало. Бачите, нижнє листя пожовтіло. Треба вже її пересаджувати в більший горщик, бо на вулицю ще рано. Ось така вона гарнюнька, ампільна. Ось, бачите? Ну, а як я її вже пересаджу, тоді треба її чимось підкормити. Ну, є такі удобрення, комплексні удобрення. Не знаю, чи є для петунії, мабуть, є. От чистий лист, у них дуже багато різноманітня добрив, дуже багато. У мене є для рози, ну, я думаю, що для петунії вони теж підійдуть. Тільки треба пересадити в більший горщик і потім уже
підкормити. І ось така ампільна. Ось корні наросли. Ото внизу в мене, знаєте що? То я замість дренажу вниз додавила траву, обичну траву. Туди її накидала, а потім землиці, щоб був такий дренаж в виді трави. І ця трава стала перегнівати, і це питання для корневої системи. Так воно було на перших порах. Ну, тепер треба другий горщик, як я казала, горщик побільше, то що петунія вже величенька. І багато вже, бачите, скільки вона випускає квітів. А це у мене петунія надзвичайна. Тут була суміш у пакеті. Ось пишуть, що вона з прямостоячими стеблами. Так її хвалять. Було тут в пакеті 10 штук. Ну, а виросла у мене тільки 2 з тих 10. Може, щось неправильно робила, але виросла, що виросла. Зараз покажу, які ж вони виросли. А ось які. Бачите, які? Світло-зелені. Може, не вистачає їм вітамінів чи щось, якісь мінералів. Ну, теж горщик такий, стаканчик невеличкий, треба пересаджувати. Ну, теж починають розпускати цвіточки свої, квіточки. Ось оце одна трошки понижче, і інша, що я вам спочатку показувала, це трошки повище. Ось таке різноманіття. Залишилась у мене ті петунії, які я купувала в АТБ. Великоквіткові вони називались. От я їх там пересаджувала по стаканчикам, потім стаканчиків у мене не вистачило, і я їх от залишила у такої баночки. Бачите, тут теж вже коріння дуже багато. Треба їх пересаджати в інші горщики. Ну, я боялась, що вони у мене не виростуть, не виживуть. Ну, вони такі величенькі, здоровенькі, гарненькі. Я думаю, все буде з ними добре, і як наступить травень, будемо висаджати вже на клумбу. Нехай там ростуть і цвітуть. Ну, вони теж збираються, бачите, квіточки свої показувати. Бутончики вже ось-от випустять бутончики. І подивимося, якого ж вони кольору. Ну, теж було написано, що це суміш. Суміш великоквіткової петунії. Ось такі мої петунії на сьогоднішній день, на 21 квітня. А з вами була інкогніта Тетяна. Кому сподобалось моє відео, мої петунії, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, щось роблю не так. З вами була інкогніта Тетяна. До нових зустрічей на моєму каналі.